Врач, инспектор патрульной службы. Пожалуйста, посвящение в ИНИА. Покажи паспорт. Покажи. Наконечный Максим Валерьевич. Раньше документы было, что посвящение в ИНИА, как паспорт на автомобиль, та страховка. Так а зачем тебе паспорт? Так паспорт? А вы что будете делать? Выписывать постанову. Яких тех? Не зрозумів. Ну ви кажете тех паспорт, говорю, яких тех? Ну, оце їх. Ну, давайте. Що давайте? Ви що смієтеся чи що? Я говорю, остановився на минутку, ви мене більше вже затримуєте. Шановний, давайте ми не будемо зараз. Шановний, давайте ми не будемо. Я остановився на секундочку. Водія, по телефону розмовляти не можна. Я остановився. Нема в мене тих паспорта. Навчіться законі України. Якого тих паспорта? Шановний. Як написано в пункті правил 2.4? Дозволяйте, будь ласка, нормально. Так а що ви говорите таке? Ви знаєте, що написано в законі України про поліцію? Що? Ну, міліції зараз нема вже, так? Так, давайте. Знаєте, пункт 18.3. Ви зараз будете в шокі просто з цього пункту, я вам чесно говорю. В такому шокі. І ви будете знати, і ви повинні будете признати, що ви його порушили. Ми признаємо, я не збираюся. Признаєте? От хорошо, давайте, читайте. Робити якісь читайте. Незаконні та неправомірні дії. Я вибачаюсь, приношу свої вибачення. Та ні, нормально.